знаєте, друзі, да, зараз буде слово Вірки Кілі Богдана Ісимчука, але ми зазначимо сьогодні, що разом з вами ми почали новий день, нову історію 151-го року від дня народження Лесі Українки. Огорнув наш ефір Євген Хмара сьогодні музично. Ми йому дякуємо. Людо. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила. Співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Спасибі вам, люди. Гарного дня. Вивчаємо українську історію і дбаємо про рідних. І пам'ятаємо про пряму трансляцію в Інстаграм. З Євгеном Хмарою, Жень, з нашим маєстром. Дякую тобі. Дякую. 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 І дякуємо вам, що були разом з нами. До зустрічі завтра.